Чернівці і Харків, Заліщики і Дніпро, Іршанськ та Львів, Галич і Рожище. Юні танцівники з'їхалися до Кам'янця-Подільського зі всієї України. Щороку, кажуть організатори, географія фестивалю хореографічного мистецтва розширюється, а ще значно підвищується рівень виконавської майстерності. Мені дуже подобається цей конкурс, оскільки приїхали дуже багато учасників, і практично всі на хорошем уровне. Очень было заметно, что вот я видел очень много народных коллективов, но сегодня мне поразило вот один народный коллектив, я не скажу какой, очень, ну просто нереально классно. Вот для детей, ну, я даже скажу, что они не относятся к детям. Хотя я понимаю, что дети выступали, но они на профессиональном уровне выступали. И конкурс хорош тем, что практически не было плохих номеров, ну, так, чтобы плохую оценку ставить, не было такого. Есть нормально, хорошо и очень хорошо. Дуже висока культура виконавської майстерності наших діточок. Підвищилася режисура і драматургія хореографічних номерів. Залюбки із цікавістю споглядаєш за виступом кожного колективу. Серцем радієш, руками аплодуєш їхнім успіхам і тим досягненням, які вони демонструють на сцені сьогоднішнього конкурсу. Сподіваюся, що такий бурхливий розмах, він буде незупинним і конкурс «Радає Денс» буде зростати, зростати, зростати. Усього за три дні фестивального змагання на сцені виступили понад 700 учасників. Серед них, звісно, і колективи з Хмельниччини, які вибороли 7 призових дипломів. До речі, усього лауреатами фестивалю конкурсу «Радея Денс» стали 22 танцювальні колективи, які отримали дипломи 3 ступенів. А от володарем гран-прі журі визнало народний ансамбль танцю «Закаблуки» з міста Харкова. Анна Михайловська, Олександр Горішевський, Володимир Саприкін, Андрій Лазарук з Кам'янця-Подільського для інформаційного випуску.